У понеділок вранці на одеському собачому пляжі потонув чоловік. Відпочивальники помітили потерпілого у непритомному стані у морі. Рятувальники витягли його на берег, надали першу допомогу, але спроби відкачати потопельника виявилися марними. Чоловік помер. Пізніше виявилося, що йому 42 роки, він приїхав на відпочинок з Житомира разом з товаришем. Коли один заснув на пляжі, інший вирішив поплавати у морі. Друзі перебували у стані алкогольного сп'яніння. Ще один турист потонув на одеському пляжі Отрада у неділю. 31-річний чоловік приїхав на курорт з Чернівців. За словами відпочивальників, він був у воді близько 35 хвилин. Очевидці розповіли, що чоловік невдало стрибнув у воду і вдарився об камінь. Тіло загиблого дістали водолази.